Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Life. Життя стає цікавішим. Ого. Life. Життя стає цікавішим. Рахунко. Life. Життя стає цікавішим. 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 Слугу натискай та розмовляй. Тебе завжди почують. Це заклик оператора мобільного зв'язку Life. Журнал Поліна. Від Lifebox. Мегабайти оптом. Life. Наше покриття зростає. Гривню від Lifebox. Відкривай Lifebox. Сім-картку Life. Life. Життя стає цікавішим. Море сюрпризів від Life. Life. Життя стає цікавішим. Обирайте тариф «Простий Life». Без плати за з'єднання. Завітайте в магазини Life. Life. Життя стає цікавішим. Спілкування. Life. Життя стає цікавішим. Фонтан хвилин. Замовляй щодня. Life. Життя стає цікавішим. Та користуйся численними послугами від Lifebox. За з'єднання. Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь! Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від Лайф. Допомогти так легко. Лайф. Можливо все. Бізнес Лайф. Надійний зв'язок для вашого бізнесу. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Бонуси сплачують ваші розмови та шопінг. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Щомісяця. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Інтернет. Лайф. Можливо все. Замовляй мелодії. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Одні. Лайф. Можливо все. Україні. Лайф. Можливо все. Україні. Лайф. Можливо все. Лайф інтернет на твоїй глибині. Лайф. Можливо все. Пік. Лайф. Можливо все. Мене. Лайф. Можливо все. Україні. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Бізнес Лайф. Індивідуальні мобільні рішення. Коштовно. Лайф. Можливо все. Лайфбокс. Найцікавіший бік лайф. Поповнення. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Вільний лайф. Твій тариф. До щомісяця. Вільний лайф. Безмежне вільне спілкування для всіх абонентів лайф. Леді лайф для себе коханої. Для шопінгу. Леді лайф для себе коханої. Леді лайф для себе коханої. Леді лайф для себе коханої. Голосовий смс від Lifebox. Лайф. Можливо все. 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 На інші мережі. Лайф. Прагне кращого. Безкоштовно щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Прагне кращого. Ні на день. Лайф. Прагне кращого. Обирай лайф. Лайф. Прагне кращого. Смартфоном. Обирай лайф. Обирай лайф. Виходь за межі своєї мережі. Обирай лайф. Тариф у регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. Дешевший тариф у регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Бережи капусту. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше.
додаткових поповнень. Лайф, спілкуйся без поповнень. Обирай шалений день. Обирайте Travel Life. Лайф, отримуй більше. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, покриття зростає. Лайф, для дзвінків за кордон. Лайф, номер один для смартфонів. Смартфона. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, одна картка для всіх потреб. Номер один для смартфонів. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, номер один для смартфонів. Інтернет. Лайф, номер один для смартфонів. Є. Лайф, для дзвінків за кордон. В одному плані шалений день. Лайф, номер один для смартфонів. Операторів. Лайф, номер один для смартфонів. Місяць. Лайф, номер один для смартфонів. Місяць. Лайф, 10 років інновацій. Та СМС. Лайф, номер один для смартфонів. Лайф, готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф, готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф, приєднуйся до 3G мережі номер один. Лайф 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Підключайся на тариф Лайф для смартфонів. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Тією ж ціною. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. З інтернетом. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Алло. Лайфсел. Підключай майбутнє. Отримав те, що хоче. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриття. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриттям. Спеціальні пропозиції на купівлю смартфонів. Деталі на lifecell.com.ua. СМС та 3G плюс. Лайфсел. Підключай майбутнє. Гігабайти. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах та отримуйте спеціальні пропозиції. В Україні. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай кохання. Оце жара! Всіх абонентів безкоштовно. Деталі на lifecell.ua. Гігабайтів! Є лайфсел, є кураж! Тариф лайфхак. Качайте на куражі. Тариф лайфхак. Качайте на куражі. Тариф лайфхак. Качайте на куражі. Підключайте. Хайп від лайфсел. Є лайфсел, є кураж. Прямо зараз. Є лайфсел, є кураж. Сервісом. Є лайфсел, є кураж. Є лайфсел, є 4.5G. Є лайфсел, є 4.5G. Отримуйте вдвічі більше. На 6 тижнів. Є лайфхак, є 6 тижнів. Є лайфсел, є 4 безліміти. Насолоджуйтесь відпочинком, витрачайте мегабайти як заманеться і отримайте бонусні гривні після повернення додому. З роумінгом від лайфсел ваші соцмережі не підуть у відпустку разом з вами. Робіть стріми з-за кордону, пишіть друзям та не забувайте про щоденний фотозвіт для мами. Є лайфсел, є тарифи вільних абонентів. Є лайфсел, є тарифи вільних абонентів. Лайфсел – вся справа в мобільному інтернеті. Лайфсел – знаємо все про мобільний інтернет і про життя, але з другим не точно. Лайфсел – номер один для смартфонів. Лайфсел – номер один для смартфонів. Лайфсел представляє… Лайфсел – вільно мобільно. Лайфсел представляє майже порівняльну рекламу. Лайфсел – вільно мобільно. Лайфсел представляє ковчег самоізоляції. Лайфсел – вільно мобільно. Лайфсел – вільно мобільно. Лайфсел представляє акцію. Лайфсел – вільно мобільно.